Горячая линия Коростень Медиа. 096-615-96-30. Вітаю вас, шановні телеглядачі та радіослухачі. Сьогодні вівторок, 11:30, а отже у прямому теле- та радіоефірах працює гаряча лінія Коростень Медіа, номер телефону якої, я нагадую постійно, 096-615-96-30. Ми нагадуємо, що щовівторка до нашої студії Коростень Медіа ми запрошуємо спеціалістів комунальної сфери і не тільки. Сьогодні, як завжди, в нас гостем нашої студії є перший заступник міського голови Володимир Вигівський. А ось гостею нашої студії є майстер зеленбуду комунально-виробничо-господарського підприємства Оля Москалюк. Це та жінка, завдяки якій в нашому місті з весни і до осені буяють квіти, завдяки їй в нашому місті охайні дерева та кущі. Тож я вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Доброго дня. Ви вже зрозуміли з того, хто є гостями нашої студії, що сьогодні переважно ми будемо говорити про озеленення нашого міста після зими, про санітарну обрізку дерев, про видалення дерев в нашому місті, як це відбувається, які документи для цього потрібно збирати людям, чи потрібно їх збирати. Тож ми хочемо розпочати. І сьогодні, в першу чергу, пані Оля, буде перше запитання до вас. Ми вже бачили, що в місті розпочинається робота щодо кронування дерев, обрізка вже триває. Для більшості коростенців, ну не для більшості, для деякої частини коростенців, вони говорять, що кронування і санітарна обрізка дерев – це псує зовнішній вигляд наших дерев. Спробуємо розібратися. Кронування дерев і кущів – це зло чи необхідність? І взагалі, як воно відбувається, з якого часу? Ну, в межах міста це велика необхідність, тому що, як мешканці нашого міста мали б уже помітити, що ми проводимо омолодження дерев саме по центральних вулицях нашого міста, це вздовж з доріг. Вони йде формувальне обрізування, це не просто обрізування так, що нам захотілося, щоб поменше гілок було. Якщо б ми ці дерева не обрізали, то ми б уже б їх років з 10 назад нам прийшлось би їх взагалі видалити повністю, тому що в межах міста дерева набагато швидше старіють. Урбанізація, вихлопні гази, сіль, та що дорогу посипається, це все впливає на рослину. Ми проводимо омолодження для нормального розвитку і омолодження самого дерева. Зменшується парусність самих дерев, щоб ці дерева не падали ні на тротуар, на жителів наших, ні на автомобільну дорогу, не заважали руху транспорту. От, також ми проводимо санітарну чистку дерев, але санітарна чистка дерев проводиться більшості, 90% це тільки згідно за заявами наших мешканців. Звертаються мешканці письмово на міську раду, нашу організацію комунальне виробниче господарське підприємство. Ми комісійно виїжджаємо на місце, обстежуємо дане дерево. Дуже багато звертаєтеся до нас саме мешканці про видалення дерев, але ми для того, щоб зберегти зелену масу нашого міста, ті дерева, які не є дуплисті, сухостійні, ми проводимо їх омолодження або санітарну чистку, це саме видалення сухих, поламаних гілок і продовжуємо вік життя самого дерева. Володимир Васильович, на минулому прямому ефірі в нас було запитання щодо видалення дерева по вулиці Мельника, 10. Якраз маєте можливість, якщо вже це питання обстежували, здивились, що там відбувається? Ну, те, що стосується вашого запитання по Мельника, 10, там це прибудинкова територія, ЖЕП номер 1 обстежив дану територію, дійсно там одне дерево вже з нахилом 45 градусів, вони оформили документи, і ну, найближчим часом, я думаю, що це дерево буде видалено, якщо воно ще до цього часу, на жаль, не готов сказати, якщо воно до цього часу не видалено. Але ну, я хотів би, щоб наші користенці зрозуміли взагалі, яка є ситуація по зелених насадженнях, а скільки ж ми їх маємо взагалі у місті. То українським державним лісовим лісопроєктним інститутом було розроблено паспорт зелених насаджень міста, і саме відповідно до цього паспорту територія зелених насаджень міста складає 794,4 гектарів. І це 349 тисяч дерев, кущів, тобто всякого різного виду зелених насаджень. Взагалі це займає 23,5
відсотка території міста. Ну, це з інформації виключно по місту, тому що по приєднаним територіям ще така інвентаризація не робилася. Тому от така велика кількість зелених насаджень. На перший погляд, вроді би, то їх і не так багато в місті, але ви дивіться, це все вимірюється в тисячах. І, як на мене, 23,5% території озелененої – це непоганий показник для міста в цілому. Взагалі, тоді наступне питання. А хто проводить обстеження постійне дерев? І хто займається, обирає дерева, які потрібно обрізати, кронувати? Адже оглянути всі одночасно, а їх така велика кількість, ну, можливості явно немає, фізичної навіть можливості. Ну, відповідно до наказу, який затверджений Міністерством будівництва, архітектури, житлово-комунального господарства, це 105-й наказ є такий, він передбачає в залежності від видів пород дерев обстеження, деякі дерева обстежуються один раз на рік, деякі два рази на рік, але це мають робити відповідно фахівці. І от якраз пані Оля, яка в студії присутня, це її прямий обов'язок щодо виконання цих робіт, складання відповідних актів. Якщо ми говоримо взагалі про обстеження технічного стану, але ж ви розумієте, 349 тисяч обстежити дерев її одні, це, звісно, проблематично. Тому ситуація, яка сьогодні є по обстеженню зелених насаджень, це покладається на КГВП. Оль, взагалі в нашому місті багато дерев потребує такі втручання людей на сьогоднішній день? На даний момент зложених актів, ті, які стоять на черзі в нас уже на видалення дерев, це більше 100 дерев, це не так багато. Але я ще добавлю Володимира Васильовича стосовно обстеження. У нас є багато зараз в місті створених ОСББ, є перший ЖЕК, які всі дуже активно в цьому беруть участь. Вони до нас звертаються, чи до нас, чи на управління УЖКГ, звертаються до нас з листами. В кожному будинку є відповідальна особа за прибудинкову територію. Вони кожен день живуть і кожен день бачать ці дерева. Приходить лист, обов'язково робиться розпорядження, ми вже комісійно виїжджаємо на місце і визначаємо, дане дерево потрібно кронувати чи видаляти, чи просто зробити санітарну чистку, видалити там декілька зламаних гілок. Ну, я вже згадував цю 105-й наказ, якраз саме в цьому наказі і говориться про те, що контроль за деревами веде балансоутримувач, в даному випадку це управління ЖКГ, або користувач чи орендар земельної ділянки. Тобто на їх також покладено обов'язки і права. Якщо це приватні території, приватна власність, то в такому випадку рішення щодо знесення там або обслуговування дерев покладається на приватника. Тобто наше комунальне виробниче господарське підприємство займається оцими трьома видами зелених насаджень. Вони є зелені насадження загального користування, обмеженого користування і спеціального користування. То от спеціальне користування, воно може бути в підприємствах десь на територіях, якісь санітарно-захисні зони. То якщо там земельна ділянка сформована і закріплена за тією чи іншою фізичною або юридичною особою, то в такому випадку відповідальність за ці дерева і витрати на видалення, на кронування несе якраз оця компанія, хто користується або має у власності цю земельну ділянку. Дуже часто біля наших будинків мешканці свого часу садили і плодово-ягодні дерева. На сьогоднішній день вони також є проблемними, це вже й дички. І взагалі ці дерева теж потрібно якось проходити процедуру, аби їх видалити, чи це простіше набагато? У будь-якому випадку, якщо це знаходиться на території міста, виїжджає комісія і обстежує, і складає акт на видалення зелених насаджень, який потім подається на рішення виконкому, і мешканці можуть самовільно видалити це дерево, але після отримання всіх документів на руки, отримати в управлінні УЖКХ ордер на видалення аварійних дерев, не обов'язково чекати чергу там 2-3 роки, доки дійде до них черга, але процес оформлення документів для всіх одинаковий, крім приватних підприємців і власників земельних ділянок. Якщо це ваш огород і росте там фруктове дерево, це ми від цього відходимо. Якщо біля багатоповерхового будинку?
Обов'язково зложується акт в будь-якому випадку. Бо ми ж зазвичай насаджуємо багато, поки маленьке, воно гарненьке. А коли воно виростає, стає проблема. Немає світла. Такі в нас були питання, до речі, так, і під час прямих ефірів. І саме, ну, прикро те, що інколи і самі мешканці, співвласники будинку не можуть домовитись між собою. Одна частина за те, щоб видалити або скронувати. Інша частина співвласників розказує, що цього не треба робити. Ну, я думаю, що тут треба також знову звертатися до цієї постанови 1045 від 2006 року, яка саме регулює порядок обстеження і видалення зелених насаджень. Там чітко прописані випадки, коли зелені насадження видаляються. Ну, там дуже великий перелік, скажімо так, але в цій частині саме постанова чітко прописує. Я б хотів би ще наголосити увагу наших користенців, що більше того, якщо це видаляються зелені насадження не на приватній території, і якщо це здорове дерево, там дієздатне, то має сплачуватися ще відновлювальна вартість, так називаємо. Що це означає? Це дерево, якщо видаляється з якихось там причин здорове дерево, то той ініціатор, хто це ініціює, має заплатити на рахунок КГВП, щоб той в подальшому мав можливість відновити, посадити нові зелені насадження. То в такому випадку виплачується ще ця відновлювальна вартість. Те, що стосується переліку місць, де видаляються дерева без сплати відновлювальної вартості, то якраз в цій постанові чітко прописано, там десь 12, по-моєму, випадків, коли відновлювальна вартість не сплачується. Але це все чітко врегульовано цією постановою 1045 від 11 серпня 2006 року. Володимир, сьогодні, і Оль, ми говоримо сьогодні багато вже видаляються, зрізаються. Взагалі, чи відбувається в місті нові насадження? Чи висаджуємо ми дерева, в якій кількості, і якщо садимо, то які? Відбувається посадка дерев. Точну цифру ніхто не може на сьогоднішній день сказати. Чому? Те, що висаджується нашим підприємством за рахунок міського бюджету, за рахунок відновлювальної вартості, те, що люди сплачують, ми цей облік ведемо і ми цю цифру знаємо. Але в нас зараз дуже багато ОСББ, які, наприклад, створили ОСББ, мешканці вирішили, створили собі якийсь там вихідний день, вийшли, висаджують дерева. Облік по видаленню дерев ми ведемо чітко. Те, що люди садять, кожен біля свого двору, ми просто не фізично, ніякими методами ми його регулювати не можемо. Те, що ми висаджуємо, дуже багато проводиться навесні організаціями, переселенці виходять, наші депутати, підприємства дають і благодійно нам, і саджанці, і люди саджають. Те, що приходить до нас офіційно, облік ведеться. І можу сказати з впевненістю, що висаджується набагато більше, чим зрізається. Ще тоді таке запитання. Крім дерев в нашому місті, ми знаємо, що дуже гарно у нас квітують наші клумби. Їх дуже багато з'явилось за останні роки. Взагалі, ось ця робота проводиться також працівниками комунального виробничо-господарського підприємства. Хто займається, які квіти підбираєте, скільки коштів? Минулі роки в нас дуже багато було троянд. Вже ми якось від них відійшли. Взагалі, які квіти сьогодні садимо? Цим всім займаюся я безпосередньо вже не один рік. Створюємо нові композиції, створюємо нові квіти. Багато було у нас таких спроб і троянди висаджуватися, але не прижилися, точніше прижилися, але не в нас на квітниках ці квіти, бо наші ж сумлінні мешканці всі бачать, як роблять якусь шкоду, але ніхто нікому нічого не говорить. Щоб ви розуміли, в 2008 році було висаджено 1600 кущів троянд біля міськвиконкому. За сезон було викрадено 600 кущів. За сезон. І ми те, що могли врятувати, на сьогоднішній день ці троянди квітують, де вже не дозволяє людина собі його вкрасти, це біля Покрови, пам'ятнику Покрові. Оце там наші троянди ще залишилися. Тому ми надаємо більшість перевагу. Якщо це квіти, то це квіти однорічники.
Багато дуже насіння ми збираємо нашими співробітницями, бджілки-трудівниці в нас такі, вони збираються насіння, але є такі сортові, як петунії, сурфінії, цинерарії квіти, а вони тільки закуповуються, тому що це генетично виведені квіти, і їх неможливо зібрати насіння, і щоб вони не втратили свою декоративну цінність. Ці квіти закупаються, гроші наш міський бюджет на це не шкодує. Ну, в центрі міста видно, що створені і нові квітники, але і багато тенденція переходить, ну, зокрема, в парку Древлянському на багаторічні декоративні рослини. Не самі квіти. Зараз наша селекція дозволяє висаджувати дуже багато декоративних чагарників, які ні в чому не уступають свою роль квіта. Ну, і хотів би додати, коли депутатський корпус ознайомився з роботою саме комунального виробничого господарського підприємства, і Коростень Медіа робила про це репортаж, то мали можливість ознайомитися з теплицею, яке побудувало підприємство на своїй території, і треба віддати належне пані Олі, що крім того, що вона підбирає її смаки, вона десь має дизайнерські ще такі навички. І от вони саме те, що можна виростити для, в першу чергу з метою здешевлення вартості розсади самої, вони це вирощують в теплиці, яка на території нашого комунального виробничого господарського підприємства розміщена. Все решта, те, що говорили, дійсно, це все фінансується за рахунок коштів міського бюджету, і нам доводиться закупати цю розсаду. Я нагадую нашим телеглядачам та нашим радіослухачам, в нас працює гаряча лінія Коростень Медіа, номер телефону 096-615-96-30. Телефонуйте, ми чекаємо на ваші питання. В мене наступне питання. Пані Оля, дуже часто наші дерева виглядають, ну, майже без гілок, їх обрізають, вони наче свічечки вздовж наших доріг, і коростенці говорять, що немає тіні, от ходить погано, деревам це також шкодить. Взагалі, ваша думка, ось така обрізка дерев, вона не шкодить деревам? Ця обрізка не шкодить деревам, це вже доказано роками. І зазвичай звертаються ті самі мешканці, вони бачать момент обрізки в центральній алеї, і ми обрізаємо тільки ті дерева, які дозволяють, щоб їх обрізали. Це в нас липа, клен, тополі пірамідальні. Я наведу приклад: вулиця Шевченка, вулиця Горького, алейні насадження, вулиця Сергія Кемського. Ті тополі, які були вже, на жаль, в аварійному стані, вони були вище 30 метрів, уже їх потрібно було видалити, але ми провели омолодження, на 10 метрів понизили крону, і ці дерева далі слугують і виконують свою функцію. Ті, що можна сильніше обрізати алейні насадження, ми обрізаємо, і наші мешканці бачать, що впродовж року від цього стобора відростають гілки довжиною до 1.5 метра. Ми не кронуємо їх щороку, це проходить не менше 3 років від обрізки до обрізки. Якщо б це обрізалося кожен рік, взяти одне дерево і кожен рік його спилювати, звичайно, дерево б загинуло. Але йому вистачає запасу кореневої системи, сокоруху, відновити свою крону. Якщо б ми цього не робили, то, на жаль, би ці дерева вже загинули. Ну, я хотів би додати, все-таки в цьому напрямку, ну, я радий, що наші всі коростенці фахівці, але я знову ж повертаюся до того 105-го наказу, який чітко прописує види кронування. Їх є три. Це формувальне обрізування, санітарне обрізування і омолоджувальне обрізування. Ці норми виведені на рівні України, вони затверджені відповідно цим наказом і чітко прописано, через який період, на яких умовах, як це технологічно робиться, цей наказ чітко дає відповіді на всі запитання. І от мене дивує, що от, якщо, ну, деякі міри, може, не зовсім фахівці починають коментувати те, що роблять наші комунальні підприємства саме в частині утримання зелених насаджень. Вони вимушені керуватися відповідними державними нормами, які сьогодні існують в Україні. А ці норми, я закликаю всіх, хто там є противником таких дій нашого комунального підприємства, можна ознайомитися, вивчивши цей 105-й наказ.
Дякую, Володимир Васильович. Маємо телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, називайте своє ім'я, прізвище, адресу, з якого питання телефонуєте. Говоріть, не чекайте. Так. Ага. Доброго дня. Я хочу задати питання Володимиру Васильовичу. Чому у нас гігакалорія по опаленню стала дорожче, чим до початку отопительного сезону? Але ж у нас газ подешевшав. Він же і в тому році був теж дорожче, як після Нового року. Але гігакалорія стала дороже 1,6. Я хочу почути відповідь. Ну, дивіться, ми вже якось цілу передачу присвячували з представниками Теплокомуненерго. Був представник судді, ми це обговорювали по складових, по статтях витрат. І саме от там ми говорили про те, що як формується тариф. У відповідності до вартості газу ви маєте розуміти, що є вартість газу для населення, от і що задекларувала держава 6,99, і є вартість для комерційних підприємств. В даному випадку підприємство теплозабезпечення вважається комерційним підприємством, яке надає послуги населенню. То маю сказати, що вартість газу в січні для тепломережі була там 10, десь майже 50, в лютому 9 з лишнім. Тобто вартість газу для нашого підприємства, вона не змінила, тобто не є той стало, якою вона була під час затвердження тарифу, а дійсно закон передбачав схвалення тарифу, затвердження тарифу перед початком опалювального сезону, то там ціна газу була, якщо я не помиляюся, 6,50 десь закладена. А по факту сьогодні вартість газу, даже ця 6,99, вище той, що закладена була в тарифі. Але я хочу зазначити все-таки, що підписаний меморандум між газотранспортним підприємством, державою і теплогенеруючими підприємствами. І в частині населення нам обіцяють, що може до початку наступного опалювального сезону вони відшкодують різницю між діючим тарифом, який затверджений, і фактичними витратами в частині газу, яке несе теплозабезпечення. Але крім того, ви маєте розуміти, що крім газу є ще інші складові, які помінялися з нового року. Та сама мінімальна заробітна плата, електроенергія. До речі, ці показники, навіть на зміна цих показників, не коригувався тариф. Але ми сьогодні користуємося тарифом, який був затверджений в грудні місяці. Там 1675, я боюсь помилитися, але десь от приблизно це така вартість для комерційних підприємств, для бюджетних установ. Вартість газу, тепла вже сьогодні десь сягає за 2000 за гігакалорію. А для населення та зафіксована ціна сьогодні, якщо бути геть би реалістами і не було б цього меморандуму, то сьогодні б населення мало б платити там майже за 2000 за одну гігакалорію. Дякую, Володимир Васильович. Маємо ще один телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, називайте своє ім'я, прізвище, адресу, з якого питання телефонуєте. Да-да, говоріть. Добрий день. Це у вас безпокоїт Котляревського 4. Ще от такий вопрос. Іменно к Виговському. Ви пам'ятаєте, коли-то около мелодії вы разрешили ставить кафе. Вы нас так заполняли, что эти ели никто не будет убирать. И что? Через каких-то неделю убрали эти ели. Где они? Вот почему вы свое слово не задерживаетесь? Это раз. Во-вторых, вот тут напротив синагоги, которая около 25, какой там красивый был каштан. Люди фотографировались, радовались, и что взяли, обрезали. Режут, эти деревья режут, непрофессионал. Уже возьмите грядущие
Щорса до перекрестка. Смотришь, одни деревья были. У Кирова деревья, по Франко деревья. Где они? Вы эти площади наделали. А что толку с этой площади, если летом там нельзя даже сесть на лавочку? Такое солнце. Сделайте какой-то навес. Почему это нельзя сделать? Это раз. Во-вторых, это я хочу насчет первого ЖЭКа. У нас первый ЖЭК каждый раз накручивает квартплату. Я ходила до Москаленко, он говорит, это не ваша квартплата, это вас обслуживает дворники, то и то. Где это дворник? И кто у нас в подъезде убирает? Если она придет с третьего до первого, она подметет, сделает заяву, она вам выругает тот и до. Я уже 7 дней звоню. Первый ЖЭК. Вы посмотрите на Капелевская 4. Какой грязный наш этот двор. Ничего нельзя добиться. Подождите, не перебивайте. Звонишь или придешь до инженера, что-то говоришь, он, да пошла ты к такой матери, иди куда хочешь, звони. Это что, уже семейный подряд, начальник ЖЭКа взять? Что это за новости? И вообще, сколько можно резать этих деревьев? Это не Коростень был когда-то зелёный город. Дякую, давайте ми будемо відповідати на ваші запитання. Давайте. За эти ели. Зрозуміло, ми вже чули. Давайте з вашого дозволу ми спробуємо дати відповіді. Ну, давайте, може, почнемо спочатку з ЖЕКа, а потім ми з пані Олі якраз включимося і щодо тих ялинок, про які ви кажете. Те, що стосується ЖЕКа, у нас також були ефіри, я казав, не влаштовує вас ЖЕК. У вас є якісь проблеми, до вас не таке ставлення, як ви бажаєте. Ви сьогодні маєте право зібрати збори, прийняти рішення і заключити договір з іншою управляючою компанією. Ви маєте розуміти, це не той ЖЕК, що був раніше. Сьогодні наше комунальне підприємство ЖЕК номер 1, воно виконує функції як управляючої компанії. Тобто вони мають з вами узгоджувати, що вони роблять, скільки це буде варто, чи готові ви за це платити, і після цього ви приймаєте рішення, вам робиться розрахунок вартості квадратного метра обслуговування вашого будинку, і тоді обслуговуюча компанія, будь-би хто це не був, ЖЕК, приватна компанія там, чи якась інша, навіть ОСББ, коли воно на самообслуговуванні, вони також приймають рішення. Рішення складають кошторис, затверджують його на загальних зборах і потім виконуються ці роботи. Тому, якщо він такий поганий, цей ЖЕК, ви можете ініціювати загальні збори і наняти собі іншу компанію, яка буде обслуговувати ваш будинок і яка вас буде влаштовувати. Тому з цими питаннями, будь ласка, більше звертайтеся до своєї управляючої компанії, будьте більш активні, приходьте на загальні збори. Не тільки питання ставити під час ефіру, а прийдіть на збори. Переконайте своїх співвласників, що ЖЕК – це не та організація, яка вам потрібна. І створіть своє ОСББ, або найміть іншого управляючу компанію. Ми вже про це не один раз говорили. І я ще раз сьогодні в котре повторюся, ЖЕК працює на загальні системи оподаткування. Він платить податки, збори і те саме ПДВ 20%. Приватник працює на 5% системи оподаткування. А ОСББ взагалі ніяких податків не платить. То ви розумієте, якщо управляюча компанія, яка обслуговує ваш будинок, от витрачає гроші на податки, а не на обслуговування вашого будинку, то чи треба вам така управляюча компанія? Ви така активна жіночка, виступіть з ініціативою, створіть ОСББ, ми вам допоможемо, розкажемо, покажемо, як це робити, і тоді не буде підстав казати, що ЖЕК у нас поганий.
Це перша частина. Друга частина щодо ялинок по Грушевського 20. Дійсно, коли розпочиналося будівництво, там велися перемовини і з інвестором, хто викупив ці квартири, його дозвіл співвласників, відповідно до діючого законодавства, він цю процедуру пройшов. І ми хотіли ці ялинки пересадити. Я думаю, що пані Оля більш конкретно на це розкаже, тому що ми її залучали до цього процесу. Але, ну, на жаль, спеціалісти, я довіряю фахівцям, прийшли до висновку, що якщо ми їх навіть і пересадимо, тому що там і наш власник, ну, є один приватний підприємець Ярмолюк Руслан, він також виявив бажання їх забрати, а коли поспілкувалися з спеціалістами, прийшли до такого висновку, що ці дерева пересадки підлягають із-за свого віку. Але я думаю, що якраз цим безпосередньо займалася пані Оля, вона вам зараз відповість. І по тому ж каштану, я думаю, також, якщо є інформація, будь ласка. Стосовно ялинок, до нас звертався цей приватний підприємець, ми вийшли також комісійно, було залучено інспекція, екологічна інспекція з міста Житомира, був представник у нас. Визначили, що ці ялинки дійсно, вони знаходилися в задовільному стані, але так як вони зростали не з закритою кореневою системою, тому що нас зараз всі бачать, як по телевізору пересаджують там 50-метрові дерева без проблем. Це без проблем, коли дерево росте з закритою кореневою системою, коріння нікуди не відходить, воно знаходиться нібито в чаші. Тоді це дерево в будь-якому віці можна пересадити. Дані дерева росли в природньому колі своєму, і коренева система проникла і в підвал будинку. Ті мешканці, які живуть в цьому будинку, вони можуть навіть краще вам це пояснити. Ці ялинки росли доволі таки близько до фасаду. І коренева система, звичайно, вона розгалузилася там, де є місце. І під час їхнього пересаджування ми не ризикнули цього робити за рахунок бюджету. Ми б зараз втратили б гроші і на пересаджування, і не було ніяких гарантій, що взагалі ці ялинки приймуться. Тому було прийнято рішення, ми не могли відмовити взагалі за ці ялинки. Згідно законодавства нашого, була нарахована відновна вартість за дані ялинки. Було визначено, згідно там положень, нараховано, не скажу зараз точно, яка сума, не пам'ятаю. По-моєму, 1015. Так, десь около 15 тисяч гривень була нарахована відновна вартість. Вони цю відновну вартість сплатили, але я вам скажу, що вони ще повелися доволі таки по-людськи. Вони все-таки спробували їх пересадити. Не знаю, не в межах міста це не було, так як вони сплатили кошти за ці ялинки, вони могли пересадити навіть на приватну територію. Але там, здається, вони також щось і посадили вже, якісь невеличкі є там зелені насадження. Вони посадили, зараз їх там з закритою кореневою системою, саме вони вже стикнулися з тим, що не можна потім його пересадити, вони закупили також декоративні хвойні рослинки, і вони в них знаходяться в горщику, що в будь-який момент вони можуть перенести, переставити їх без шкоди для рослини. Щодо синагоги, каштан? Синагога, каштан і вулиця Річна там прозвучала. Я за ці вулиця доволі таки вузька. І ці дерева не коронуються, тому що так захотілося. Це знову ж таки ми діємо згідно правил утримання зелених насаджень. Стосовно того каштана. У нас також це автомобільні дороги, це не паркова зона, де може каштан рости, цвісти, і його 70 років може ніхто не чіпати. Ці дерева знаходяться вздовж вулиць. І ми перш за все дбаємо про безпеку наших мешканців і дітей. Ці каштани саме і липи, вони закривали видимість автомобілів. Ці липи по річній, пішла вже коренева парасель по них. І якщо йшов по тротуару, уже за ці гілки цеплявся. Автомобіль проїжджає рядишком теж, через те їх було скроновано. Якщо ви такі уважні, буквально поспостерігайте 2 роки, ви побачите, яка буде гарна, покрита зеленню вулиця. Дякую, маємо ще один телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Називайте прізвище, ім'я, адресу, з якого питання телефонуєте. Говоріть, ми не чекаємо. Алло, доброго дня. Скажіть, пожалуйста, если у нас питомник в городе деревьев и кустарников? Раз. Второе. Улица Франко. Кустарник посажен вдоль дороги. С 51-го року. А назовите мне хотя бы один
кілометр вулиці, де висаджено новий кустарник. Ведь ви молода, симпатична. От, енергічна, я уверен. І в частності декоративних вот этих насаждений перед входом в парк, затем у железнодорожного дома культуры, например, вот. И желательно ответить мне на вопрос, где около Погрушевского за площадью Комсомола в сторону сберкассы. 3 года назад было посажено 250 елочек. Ни одно деревцо в виде кустарника не прижилось. Вы же в это время работали. Дякуємо. Я проходил мимо этого. Сухие корни. Дякую. Дякуємо за запитання. Спробуємо. Так, відповідати. Стосовно питомників, да, було це розсадники, державних розсадників на території нашого міста, на жаль, немає. Ми зверталися, ну, для озеленення нашого міста, так як квіткову розсаду, ми ще маємо можливості і площі, теплицю вирощувати, то для декоративного розсадника, на жаль, відсутня така можливість, але створювалися нові розсадники, декілька років назад це ще були тільки привізні рослини, зараз в районі Чоловки там відкрився новий розсадник, багато привізного, але вже вони і заложили свої ділянки, і вже вони вирощують декоративно. Також є в Жабче розсадник, ми також до них зверталися. Звичайно, при озелененні міста ми шукаємо, де найдешевше. Якщо зайти в інтернет, подивитися, можна знайти найдешевше. Наприклад, ситуацію зразу ж прив'яжу до вулиці Грушевського стосовно цих ялинок. Чому вони не прижилися? По-перше, вони не були закуплені за міський бюджет, вони були надали нашим лісничеством. Чому вони не прижилися? Тому що вони були вирвані, природні умови, вони вирощувалися в лісі. Затишок, ніде нема вітру, ґрунтові умови, все. Ці ялинки викопали з лісу, а знову ж таки відкрита коренева система. Під час того, як під їх пересадкою лісники там собі обрубали, ці взагалі ялинки вирощувалися на Новий рік на продажу. Але зверталися мешканці, от посадіть нам ялинки. Ми пішли їм на зустріч, пояснювали, що це доволі таки дорого, що це не рентабельно. Ялинки в міських умовах в такій кількості не приймуться. Ви нам посадіть, будемо самі підливати, доглядати, тільки посадіть, бо от дитячий майданчик, хочеться затишку. Через те ці ялинки загинули. Це не те, що халатність, що їх там неправильно доглянули. Вони початково були неправильно викопані, зубрубані кореневою системою, посаджені в міські умови. Ви можете звернути, що взагалі ялинки, дуже мало по місту ялинок. І ті, що які посаджені, вони були всі посаджені з закритою кореневою системою. І тому така зложиться ситуація. Стосовно створення нових живоплотів, була сповнена вулиця Івана Франка. Ми знаємо, що там дуже давно висаджені. Я, на жаль, не місцева, не Коростенка, але я, ну, по їхньому стану зрозуміло, що вони доволі такі старі. Ми в минулому році проводили омолодження даного живоплоту. Коментарів було доволі такі, знову ж таки, оправдовувалося. Виходив, кожен другий по цій вулиці проклинав, ріжуть, не прийметься, ніхто нічого не садить. В цьому році ви вже навесні могли бачити, і наскільки ці кущі самі омолодилися, ми їх сформували. І тепер ці ж мешканці, які сварилися, виходять і дякують нам за це. Нові створені – це те, що при моїй пам'яті, от з такого свіжішого, пам'ятник Святій Покрові. На Горочці там взагалі не було живоплота, був створений. В самому парку Древлянського біля пам'ятника афганців були поновлені, створений живоплот. Біля пам'ятника Добрині Нікітічу буквально 2 роки назад висаджені нові декоративні рослини. Ну, все на даний момент не згадаю, дещо нове створено, але створюється багато. А взагалі, наскільки важче от висаджувати кущі, можливо, в порівнянні з деревами?
Кущі, наприклад, напевно, ще легше, тому що, по-перше, дерево, якщо ми маленьке садимо, то нам допомагають його дуже швидко. Була ситуація в парку, і поламали, і повидьоргували. От, через те дерева ми садимо, беремо чим найстарше із гарною кореневою системою, воно вже більше, його не так важко витягти з ґрунту, так, пошкодити його. Тому копається більша яма, більше трудозатрат. Живоплотом трошки менше, але це беруться дуже молоді рослинки. Якщо брати дерево, посадив, це зразу гарна рослина, то на метр погонний, наприклад, живоплоту треба 4-5 рослин, щоб це було створювалося. Воно по фінансах, виходить, і по трудозатратах садити швидше і легше живоплот, але вже ми результат бачимо просто через декілька років. Я хотів додати, мені довелося спілкуватися з нашим депутатом міської ради Грищенком Віталієм, який в цій частині от дуже таку активну роботу проводить по озелененню. Він завжди саджанці пропонує і на благодійній основі. І от там біля винозаводу на тій території, він там кожен рік уже, це він у минулому році мені розказував, вже посадив такі берези, ну що тверезому глузду не піддається їх зламати, але в один ранок він прийшов, і ці берези були просто, ну, навмисно зломані. З якою метою, ну, тут важко прокоментувати, але от наше відношення до цього. Я б хотів би ще все-таки щодо питомника, як говорили. Ви маєте розуміти, що комунальне підприємство може створювати якісь послуги, які в місті не надаються. Ми з вами вже якось говорили про те, що якщо є попит, завжди буде пропозиція. І на цю пропозицію краще всього має реагувати приватник. Саме йому от, створити той, як ви кажете, розсадник набагато простіше. Ми в свій час колись до нас зверталися і там за ЖБШ в сторону паливного складу залізничного відводили 40 соток землі. У нас, ну, пропозиції, якщо від людей надходять, ми підтримуємо це. Але ви маєте розуміти, що комунальне підприємство має займатися тими послугами, якщо їх не надають інші суб'єкти, в даному випадку приватники. Ми про це не один раз говорили, що в комунальному підприємстві, коли це не своє, і коли там розрахунки готівкою або десь щось списати, що пропало, проконтролювати дуже важко, в таких умовах комунальне підприємство не має права морального навіть існувати. Це мають бути приватники, бо я завжди кажу, що сам у себе ніколи не вкрадеш. І от якраз от ця послуга, вона потихеньку, але починає розвиватися в нашому місті. Чому потихеньку? Та тому, що попита великого немає. Створити можна будь-що, але де раціональне зерно? Для чого воно треба? Для того, щоб хтось один-два купили, в крайньому випадку, того саджанця, та я думаю, що при таких обсягах ті витрати, які будуть нестися на створення такого закладу, простіше привезти звідкись, і це буде набагато дешевше. Економіка, вона, ну, є така річ упряма. Маємо ще один телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Не чекайте, говоріть, ми вас. Це вас турбує Київський 21А. У біля дому ростуть 4 тополі. І дуже вони високі, рівні вони з 9-етажкою. І коріння вже йде до фундамента нашого дому. Це, ми вже звертались до депутата, щоб хоч їх трошечки чи пообрізати, чи що. Ну вони як вітер тогнуться аж до землі. Дякуємо. Дуже страшно. Дякуємо. Ну, проблема з дуже високими деревами дійсно в місті є. Взагалі зрізка, як вже казала пані Ольга, там черга 2-3 роки можуть чекати дерева, які обстежувалися, по яких складені акти. Але те, що стосується таких високих дерев, які ви кажете, там
на рівні 5-9 поверхів, то у нас нема технічних засобів для зрізання цих дерев. Ми в свій час з Житомира запрошували, там спеціальна вишка висока, яка давала технічну можливість зрізати. Позаминулому році ми працювали з верхолазами, знайшли, скажімо так, хлопців, які без застосування цих підйомних механізмів зрізували дерева, але ви маєте розуміти, що це дуже дорогостояща така штука. Я розумію, що їх треба різати, якщо є відповідне заключення комісії, якщо вона там порушує якісь норми. Але з технічної точки зору це для нашого міста трошки проблематично, тому що в нас не фахівців таких, не такої техніки немає. А чи взагалі є ці дерева в переліку, можливо, до зрізки чи до коронування? Ми обстежуємо буквально всі звернення. Якщо надходить заява, ми в термін, там 10-денний термін, ми обов'язково обстежуємо, зложуємо комісію, виїжджаємо. Справді є такі, і ведеться окремий облік цих дерев. Як Володимир Васильович говорив, ми залучаємо висотників, хлопців, яких беремо по договору до нас в штат, вони в нас працюють. Але нам не рентабельно їх викликати на одне-два дерева. Ми напродовж 2-3 років назбируємо там список, наприклад, 10 адрес по місту, де потрібно скронувати чи видалити аварійні дерева. Тоді ми вже їх запрошуємо, це не так швидко, і вони вже приїжджають сюди до нас, працюють. Дуже багато робіт стосовно таких висотних було зроблено на кладовищі, на Центральному і в Чулівці. Люди чекали десятки років, взагалі було дуже складно, так якщо в місті ще ми могли наняти вишку десь там високу з Києва приїжджали і все, то на кладовище це взагалі було дуже складно, тому що нас люди перш ставлять пам'ятник. До речі, зараз якраз дуже багато питань буде від мешканців міста стосовно, що ось весна почалась, почнуть прибирати на кладовищах і говорять, що псуються пам'ятники, дерев багато. Чи плануються роботи якісь на кладовищах і цього року? Ми плануємо кожного року. У нас нема такого року, що у нас кладовище, все буквально зараз перші дні тепла, і обов'язково і двірники працюють, і те, що ми можемо власними силами обрати, ми прибираємо, але знову ж таки акти зложуємо і чекаємо цих спеціалістів, тому що технічної можливості видалити те дерево, яке вже 20 метрів висотою, і воно накриває пів сектора, там 50-60 могил, і кожна гілка може пошкодити якийсь пам'ятник, цю відповідальність на себе не працівники, не саме підприємство, звичайно, брати на себе не хоче. Звичайно, мешканці листи пишуть до нас, ми обов'язково їх беремо на облік. Хто вже звертався, та й знає, хто не знає, це для інформації, до нас звертаються, я збираю ці всі листи. І коли вже ми вирішуємо, що час запросити цих спеціалістів, ми обов'язково обзванюємо там 20-30 заяв з кладовища і їдемо безпосередньо з кожним мешканцем, підходимо, відмічаємо це дерево і надаємо вже послуги для мешканців, це безкоштовно, це все фінансує міський бюджет. Володимир Васильович, у нас залишилось буквально декілька хвилин. Я хочу, щоб ви надали відповідь на питання, яке лунало під час нашого з вами останнього прямого ефіру. Стосувалось воно будинку героїв Чорнобиля 4. Плитка падає, люди переживають, кажуть, весна, погода змінюється. Взагалі, чи вдалося щось з'ясувати? Було таке запитання, але щоб закрити тему все-таки зрізки зелених насаджень, я хотів би сказати, що от ці нормативи по датах чітко прописані. То от я для себе проаналізував цю постанову 1045, там чітко вбачається, що з дня подачі заяви ордер можна отримати тільки через 50 днів. Тому що процедура прописана таким чином, що спочатку створюється комісія, запрошується, представник інспекції, якщо інспекція дала свою кандидатуру, не дала. І в цілому з першого дня подачі заяви до отримання ордеру, це вже законом передбачена ця норма в 50 днів. Тому ви маєте розуміти, що це не так швидко робиться. Маєте наперед планувати свою роботу. Якщо є така необхідність, то пишіть заяви своєчасно, щоб ми могли обстежити, пройти оцю всю процедуру, тому що кінцевим продуктом вашої заяви, якщо буде видалятись зелене насадження, це буде рішення виконавчого комітету Коростенської міської ради. Це є, маєте розуміти, що от є певний механізм.
Те, що стосується героїв Чорнобиля 4, дійсно, на минулому ефірі було запитання щодо фасаду. Ми про це говорили. Те, що мені вдалося вияснити, все-таки на цей будинок двічі 17-й і 18-й рік виділялися гроші міського бюджету, але, на жаль, із документального неналежного оформлення або неповному обсязі оформлення документів, назад ці проєкти, на жаль, ці проєкти не вдалося реалізувати. І на сьогодні, коли помінялися державні будівельні норми, і я говорив з управляючою компанією, він каже, що вони декілька разів проводили збори з мешканцями. Мешканці зараз вже не готові приймати участь в співфінансуванні, тому що там вже пінопласт змінився на Мінвату, удорожчання проєкту, і раніше там допускалося 5 сантиметрів, зараз не менше 15 сантиметрів. Там, ну, в зв'язку з змінами державних будівельних норм, сьогодні співвласники не доходять спільної згоди, все-таки що далі з цим робити. Але ми також про це говорили, співвласники мають бути свідомі того, що законодавство помінялося, і сьогодні відповідальність перед третіми особами саме несуть співвласники оцих багатоквартирних будинків. Тому все одно нам треба якесь рішення приймати, але це все залежить виключно від співвласників. За ними перше слово, а вже далі по процедурі, про механізму будемо дивитися, чим може міська влада там допомогти. Я дякую вам. Я дякую вам, пані Оля, вам, Володимир Васильович, за участь у нашій програмі. І хочу подякувати нашим телеглядачам, які сьогодні, на диво, питання стосували саме теми, яку ми обговорюємо. Тому я дуже дякую вам за участь в нашій програмі. А вам, шановні телеглядачі, що були разом з вам, з нами і з вами ми могли можливість спілкуватися. Тож дякую, до нової зустрічі у вівторок. Всім гарного дня. До зустрічі. Гаряча лінія «Коростень Медіа». 096 615 96 30.